Гриб вартістю 85 тисяч євро. Саме за стільки в Італії продали білий трюфель за важкий 850 грамів. Торги відбулися на трюфельному ярмарку в місті Альба. Він традиційно триває з вересня до січня, ось уже 88 років поспіль. Знавці трюфельної справи кажуть, цьогоріч гриби добряче вродили, тож і ціни дещо знизилися. Торік вони сягали 700 євро за грам делікатесу.